23-го було 8 шкіл, потім 24-го було 15 шкіл і в п'ятницю 25-го було 36 шкіл. За результатами моніторингу на вчора, на понеділок, 28-е число, то більше 20% відсутніх дітей у зв'язку з захворюваністю було у 14 школах. Спочатку це було 13, до кінця дня ще з'явилася ще одна школа. Її немає в переліку у тих, що ви бачите на сайтах управління освіти. На сторінці Фейсбука управління освіти з'явилася ще, додалася 10-та школа. Але поряд з цим хочу сказати, що ситуація буде продовжуватися далі. Як говорив Володимир Ігорович, що на підставі клопотань керівників закладів освіти ми будемо, якщо за необхідності, будемо знову ж таки призупиняти освітній процес. Миколаївська загальноосвітня школа номер 22 – одна з закладів, де тимчасово припинено навчальний процес. Тут навчається 1430 учнів. Станом на 28 січня 23% учнів не відвідували школу через захворювання. Тому з метою попередження подальшого розповсюдження інфекції, розповсюдження вірусних захворювань, було прийнято рішення про відновлення, вірніше, про початок карантину. Домовилися, що карантин в нашій школі відбувається до кінця цього тижня. В четвер, в п'ятницю класні керівники будуть моніторити стан здоров'я учнів, і ми будемо точно знати, скільки дітей вийде в понеділок в школу, і будемо приймати подальше рішення. На час карантину робота вчителів у школі триває, а учні навчаються дистанційно. Сьогодні перший день, коли діти пішли на карантин, це, ну, з точки зору вчителя, це не дуже добре, але ми розуміємо об'єктивну необхідність такої ситуації, але діти без нашої уваги, без домашнього завдання, без можливості працювати не залишилися. У кожного вчителя створені і вайбер-групи, за допомогою яких вони мають можливість спілкуватися як з дітьми, так і з батьками, бо діти, ви розумієте, бувають різного рівня свідомості, вони можуть просто не доносити до батьків інформацію, що вони мають домашнє завдання, також з батьками теж спілкуємося. Є в Google платформи, є Moodle платформи, є зараз можливість спілкуватися з батьками, використовуючи їх електронні адреси. Отже, і діти, і батьки мають доступ до отримання інформації, до отримання завдання. Донька Олени Селезньової, п'ятикласниця Екатерина, навчається у 22-й школі. Дівчинка перехворіла гострою респіраторною вірусною інфекцією. Принесли до школи довідку. Діти отримують домашні завдання онлайн, і вони будуть виконувати домашні завдання. А взагалі, то, ну, карантин він потрібен, тому що ми от, наприклад, тільки відхворіли. Син у мене ще хворіє, ми ще вдома. От, карантин, ну, він потрібен. Карантин у школах триватиме до 1 лютого. Епідемії в місті немає, говорить заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк. Епідемічна ситуація захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує епідемічних показників, не перевищує порога на мінус 5,5%. Тобто на четверту неділю цього року епідпорог не перевищений. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що є підстави для того, що в нас в місті є епідемія, на даний момент немає. Як в подальшому буде розвиватись ситуація, то ми будемо знати. Управління охорони здоров'я щонедільно, щоденно ми моніторуємо ситуацію із захворюваності. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.